Висота центрального струменя може сягати 40 метрів. Нові фонтани обладнані одразу кількома насосами, що робить їх значно потужнішими. Водограї були тут і раніше, але час здався в знаки. Вони періодично працювали, але коли ми почали їх перевіряти, то побачили, що фактично вони вже застарілі, вони вже небезпечні, тобто їх вже відновлювати буде дорожче, ніж зробити нові. Їх колись було 12, от, ну, є у нас така впевненість, не 100%, але є, що ми ще 4 фонтани такі ж цього року зробимо. Оцінити в повній красу фонтанів можна буде щоп'ятниці та щосуботи о 21:30. А на честь дня народження міста вони виграватимуть кольорами та музикою у цій порі ще й завтра. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». А от ранкова погода дала добро на проведення 14-го фестивалю «Змієрія-2016», який пройшов на співочому полі у Пирогові. Там сьогодні над головами просто таки замайоріло різнобарв'ям повітряних змій. Бачила їх і знімальна група СТН. Різнокольорові, з малюнками та стрічками. Близько 80 учасників сьогодні підняли в небо власноруч змайстрованих повітряних зміїв. Серед них і Василина. Вона сьогодні демонструє свого жовтого фенікса та змагається у номінації «Плаский змій». Він зроблений з тканини, рейок та двох хвостів зеленого кольору. Він схожий на жовтого птаха під назвою «Фенікс». Це мої улюблені птахи вогняні. А от Михайло сьогодні змагається у серйознішій номінації – об'ємний змій. Конструкція у нього набагато складніша, ніж у звичайного, та й запускати його важче. Достатньо тяжелі, тому що в звичайному 2 зав'язки, а в цьому 3. Він складається з 2 хрестовин, які тримають 4 рейки, на яких натягуються 2 полотна. І так як він... І він стоїть схожий на коробку. Та оцінюватимуть судді не тільки технічні характеристики, а й командну сімейну роботу. Змагання мають такий родинний, відпочивальний характер. І саме спортивна частина більш-менш відповідає вимогам повітряних змій, які можуть виробити в родині. Тому і змагання складаються наші з двох частин. Це майстерність, з якої вироблений сам повітряний змій. Всі учасники фестивалю отримують заохочувані призи та подарунки. Організатори розповідають, що такі змагання популяризують загалом спортивно-технічний напрямок. І в подальшому юні користувачі вчаться збирати більш складні моделі. Скажімо, літаки з радіокеруванням, а повітряні змії – це лише перший крок. Авіамодельні гуртки, які виготовляють не тільки повітряні змії, вони ще роблять кордові літаки, радіокеровані. Сьогодні хлопці після того, як виступлять зміями, вони будуть робити показові запуски радіокерованих моделей. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Ось про такі події встигаємо розповісти цієї години. Не пропустіть наступний випуск СТН о 20:00. Ну а зараз із задоволенням передаю слово Сергію Дойко, адже наш телемарафон триває до 23-ї години. Тож залишайтесь з нами. Ну що ж, із задоволенням. Я сподіваюся, до тебе цікаві гості прийдуть. Дякую, Наталія. Я вітаю всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо наш марафон. Я нагадаю, він присвячений Дню Києва, вірніше, Дням Києва, адже кілька днів столиця відзначає свої дні, дуже багато чого відбувається у столиці. Всі українці, за великим рахунком, відзначають і десь, ну, як мінімум, психологічно відчувають день народження столиці. Зрозуміло, будемо говорити сьогодні про різні аспекти життєдіяльності міста, про політику, про глибоку, так би мовити, політику сьогодні говорити ми не будемо. Але тим не менше, якщо будемо говорити про киян, про їхнє життя, про їхній погляд на ті чи інші події, на ті чи інші ситуації, то як би хотілося чи не хотілося, певні аспекти нашого життя, буття і політичного, і соціального, і економічного ми все одно будемо торкатися. Цікаві гості, будемо говорити і про історію Києва, будемо говорити і про особливості України, і українців, і Києва, і киян. Будемо обговорювати і певні моменти, які, можливо, нас відрізняють від інших людей, киян і українців, хоча всі люди, всі нації, які живуть в Україні, які творять Україну будь-якого етнічного походження, всі ми українці, всі ми любимо нашу державу, всі ми любимо нашу країну, наше місто. Будьте з нами,
зараз, перед тим, як безпосередньо представити гостя нашої години, я пропоную вам сюжет колег. Називається цей сюжет «Перевороти у Києві». Йдеться про перевороти у столиці під час визвольних змагань 17-21 років. Будьте з нами, сюжет, і далі продовжимо. Період 1917-21 років виявився для української столиці чи не найбільш насиченим подіями за всю її більш ніж тисячолітню історію. Киянам, згідно з давнім китайським прокляттям, довелося жити в епоху змін. Адже саме в цей час влада в місті змінювалася 14 разів. Червоні, денікінці, петлюрівці, німці, поляки вступали до Києва, аби встановити тут свій порядок. І через кілька місяців, а то й тижнів, полишити місто під натиском наступної сили. Допомога Німеччині наведення порядку і в витісненню і вигнання більшовицьких військ була при Центральній Раді дуже вдалою, і вони їх виперли, і ніхто тут їх, вибачте, ними і не пахло. Кожна з влад мала своїх прихильників та супротивників, прихованих чи явних. Київ був не просто велике державне місто, це було чорносотене місто з масою чорносотенців, чорносотенними організаціями, які блюли імперію більше, ніж в Петербурзі і в Москві. Більшою чи меншою мірою кожна з влад вдавалася до жорстких методів у боротьбі зі своїми опонентами, що мали необережність залишитися в місті. Большевики прибігали к насилию, і директорія прибігала к насилию, тільки в менших масштабах. Їй, якщо угодно, не дали розвернутися в такій же мірі. Після приходу к власті директорії зафіксовані случаї розстрілу без суда і слідства політичних противників. Гетьман вирішив, коли Петлюра був ще активним головою земства, гетьман його посадив в тюрму, ну, бо він був дуже незручний і з різних авторитет мав і так далі. Як і нині у прифронтових місцях Донбасу, так і 100 років тому в Києві населення очікувало на мир. А 5 років стрілянини, репресій та постійної небезпеки змушували погоджуватися на мир будь-який. Навіть той, що в подальшому привів до ще більшої крові та ще масштабніших репресій. Отже, ми продовжуємо наш марафон. І з огляду на те, от що ми щойно почули в сюжеті, і українці, і кияни завжди воліли, не те, щоб хотіли, воліли бути вільними, бути незалежними. Ну, власне, ніхто під сумнів не ставить, що у нас і держава незалежна. Хоча, звичайно, є певні моменти, які варті дискусії. От йдемо ми, наприклад, до Європи, то що таке європейський вимір? Як варто створювати ту ж таки Європу всередині України? Бо ми і так європейська держава, і коли починаються такі от деякі дискусії, мовляв, Європа, ми не Європа, а як нам іти, а з якими темпами, а куди саме, в якому напрямку, то аксіома, що ми і так в Європі, лише от якість життя, рівень життя треба піднімати, треба його підвищувати, але ж тут уже завдання нашої влади. В цій годині будемо говорити з цікавим гостем. Я вважаю таких людей справжніми героями України, адже хто б що не говорив, а особливо є такі герої, які от сидять собі там на диванах і в соціальних мережах розмірковують, а чи правильно там наша армія зробила, а чи правильно наші там добровольчі батальйони поводили себе в тій чи іншій ситуації. А люди просто беруть і йдуть захищати нашу державу, наш з вами спокій. Отже, із задоволенням представляю гостя нашої програми, це Олексій Коновал, майор 17-ї танкової бригади. Він пройшов Іловайськ і зараз навчається у Національному університеті оборони України. Пан Олексій, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що до нас завітали. Ну, оскільки ми говоримо і розпочнемо наше спілкування з Дня Києва, з дня народження столиці, ви, наскільки я знаю, самі не киянин. Тобто, ні, ви якраз проживали на сході України, де зараз отакі от да, там родився, але останні 10 років проживаю в Кривому Розі, тому що Кривий там служив. Так, да, так. Що для вас от все ж таки День Києва, День столиці? Давайте ми столицю, якщо вже так, будемо брати не лише от Київ як Київ, столиця держави, столиця країни. І все одно, ну, хто б зі мною сперечався або не сперечався, найбільш, скажімо так, динамічне політичне життя, соціально-економічне життя, воно все ж таки тут, у Києві. Да і давайте відверто скажемо, всі органи влади тут, і президент, і Верховна Рада, і Кабмін. Що для вас День столиці? Прошу, будь ласка. Ну, День столиці, день народження міста. Ну, це ще один повод
как бы после тяжелой недели собраться вместе там, с семьей, с родственниками, отпраздновать, отдохнуть. Ну, то есть вот в таком как-то... Що робить кияни українців вільними? До вас, як до військової людини. Вот таке вот напівфілософське, якщо хочете, запитання, прошу. Ну, з моєї точки зрення, вольними делает их то, что они могут выявить свою мысль. То есть, да, если их что-то не устраивает, они выходят, об этом заявляют, ничего не боятся. Так. То есть, если взять, например, определенные другие регионы, то там, ну как, есть люди, ну, более загнанные, что ли, как бы сказать, их более давят сверху. И вот они не могут выйти, например, им что-то не нравится, выйти и это сказать всем. Скажи, будь ласка, коли от тут дуже часто наші глядачі, які телефонують до нас в студію на передачі, ну подекуди, м'яко кажучи, критично ставляться, я маю на увазі глядачі зі сходу України, з тимчасово окупованих територій, ставляться до того, що відбувається в столиці. Мовляв, в нас тут війна, в нас тут стріляють. Ми не можемо спокійно ні спати, ні їсти, ні жити. А у вас тут в центрі все красиво, ви тут відпочиваєте, ресторани, у вас тут органи влади працюють, свята відбуваються. То, типа, що ж це таке за ситуація? От ви розділяєте от такі критичні погляди людей, ні, таких, які на сході проживають? Прошу. Таких критичних поглядів я не розділяю. Тобто, ну, скажімо так, просто это не значит, что все должны унывать все время и все погрузиться вот в эту в одну войну и забыть вот все, что творится кругом. Жизнь продолжается, надо продолжать жить, несмотря ни на что. Что змушує людей військових? Ну, зрозуміло, мені важко говорити і вловити, скажімо так, зерно на питання, бо я сам до військової справи маю, ну, м'яко кажучи, дуже віддалене відношення, стосунок, але що змушує людей і військових, і не військових, а потім вже, можливо, військових, отак все кинути і йти захищати країну? От ви пройшли Іловайськ, я не буду про це вас детально запитувати, бо я лише можу тільки уявити, що там вам довелося і побачити, і відчути, але тим не менше, от молоді люди, просто от ми говоримо про столицю, два майдани, да, дві революції, помаранчева революція, революція гідності. До того була ще масштабна акція «Україна без куч». Ви правильно сказали, от люди просто виходять, тому що вони просто не хочуть мовчати. Вони просто хочуть показати і виявити свою позицію, своє ставлення до того, що відбувається в країні. Що змушує таких людей просто от все кинути і йти захищати свою землю? Прошу, будь ласка. Ну, що? Ну, любов, наверное. Ну, більше, як би сказати, так, щоб ко всій країні, там, наприклад, этого, наверное, нету ще со времен Совєтського Союзу, як би пропаганда це. Особенно. Большие люди идут, они идут за свою семью, за своих детей, за своих родственников, дабы это все с востока не перекинулось дальше, на их дом уже. И чтобы там не было все так же печально, все в руинах. Зрозуміло. Пан Сергій, зараз ми продовжимо спілкування. Мені підказують наш колега Андрій Нєшин. Він зараз з нами на скайп-зв'язку і продовжує він нас інформувати, як же, власне, у Києві продовжується святкування Дня міста. Андрій, тобі слово. Прошу, будь ласка. Вітаю, Сергій, вітаю студію, вітаю всіх киян. Хочу сказати, що дійсно Київ все ж таки продовжує святкувати День міста. Я зараз знаходжусь на Майдані Незалежності, от ви бачите, в самому серці нашої країни, в самому серці Майдану. І тут проходить таке дійство, люди зібралися, чоловік так 200-300 по моїм оцінкам, і вони зробили таку імпровізовану сцену і проводять батли. От тільки що проводили діти років 5-7 у вишиванках. Це було дітей десь 5-6, вони були вдягнені в вишиванки, і вони танцювали реп. А зараз проходить дійство інше. Вже дорослі люди зробили такий батл. 4 хлопці проти 4 дівчат. І отакий вони проводять батл. Зараз я вам дам подивитися на це. І хто, ну, якби, краще танцює? Ну, давайте. Ну, давайте.